Привіт, Ютуб! Я щойно повернувся з занять в університеті культури. Там у мене було 3 лекції, зустрічі з студентами. І я подумав, що б цим молодим людям порадити, щоб вони зранку на швидкоруч приготували собі на сніданок. І згадав пораду мого наукового керівника, який керував моєю дисертацією про комунікаційні технології телепрезентації української кухні, професора Олександра Михайловича Холода. Студентський сніданок від Холода готується дуже швидко, буквально за 5 хвилин. Для цього вам треба мати ось такий шматочок хліба прямокутного. Тобто беремо хліб, який називається цеглинка, вирізаємо середину. Бачите? Видаляємо серединку, це можете використати, наприклад, для котлет. Лємо олійку, небагато. Вона вже, бачите, в мене розігріта пательня. І підсмажуємо буквально злегка. З двох боків таку робимо гріночку. Доки смажиться хліб, нарізаємо ковбаску або сосисочку, що є під рукою. А можна просто взяти одне яєчко. Але в мене зараз є і помідор. Перекидаємо. Бачите, ледь-ледь прихопилося. Не треба пережарювати, щоб воно не було сухим. А ми швиденько-швиденько нарізаємо. Бачите, я тут беру все, що є. А що у студента є? Ну, помідорка явно ще може бути. Раз. Кілька шматочків сосисочки. І підсмажуємо. І все це накриваємо яєчком. Щоб було вічко, щоб не розплилося. Найважчий момент рецепту, нам треба швидко, акуратно. Опа, перегорнули. Бачите, тут схопилося. Доки підсмажується яєчко з іншого боку, швиденько для присипочки зеленої цибульки. Опа. Підсмажуємо, перегортаємо. Оля-ля! І посипаємо. І я вам скажу, що смачнішого. Я не скажу, що це дуже корисно, але це смачно. Для студента не дуже дорого, доступно і цікаво. Тобто можете це повторити, а зараз мій син Ярослав продегустує результат. Ой, дуже гарно, дуже гарно. Зараз спробуємо, як воно на смак. Смачно. Точно? Так, але потім після це буде треба м'ятну бачити студента. Але дуже смачно, дуже. Ну яєчко ж рідке, воно ж не повинно затвердіти. Ні, рідке, дуже, дуже симпатично. Сподіваюся, що моя сьогоднішня кулінарна порада багатьом студентам допоможе не бути голодними перед парами. А я нагадую глядачам каналу, підписникам Костянтин Грубич, що ця пляшечка чекає на свого героя. Рандом ми розігруємо, як лише настане 10 тисяч підписників, то комусь із вас обов'язково дістанеться ось ця старосвітська вишнівочка, наливка. Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич, будьте завжди молоді, сильні і здорові, любіть одне одного і бувайте щасливі. До наступних зустрічей!